Я обираю те, чого насправді хочу. Колекція цукерок від Шоколатрія. Шоколатрія. Подарунок зі смаком. Ми привідкриємо завісу новорічного свята. Боже, яке щастя! Загадковий сюрприз із майбутнього. У нас в гостях новорічна кулька. А, кулька. Кулька, клас! Кулька! Вау! Ой, звідти воно лізе! Крута! Клас! Привіт, привіт, привіт! Новорічна кулька! Оце так справжній новорічний настрій. Мені навіть тут, на сцені, трошки запахло, знаєте, новорічною ялинкою. Мандаринками. Так. Дивами. Чим? Пахне вам новорічна ялинка і новорічна кулька. Хто може з українських селебритіс бути новорічною кулькою? Там такі малюсінькі ручки, там такі пальчики маленькі, тоненькі, там такі ніжки. І бачите, вона може кататися на оцих роликах. О, я точно... і це дуже важливо. Це важливо. Скажи, будь ласка, Надя Дорофеєва вміє кататися на роликах? Вміє, вона так. На роликах була, в неї був номер на роликах. Скажіть, ну ми ж не будемо розкривати сьогодні кульку. Ми рівно за тиждень побачимо ще раз нашу новорічну кульку в компанії «Суперзірок» в спеціальному випуску новорічної маски! Ой. Але сьогодні ми почуємо, як наша новорічна кулька співає. І у вас буде цілий тиждень у всієї України, аби записувати свої версії, коментувати і здогадуватись, хто ж вона. Ну, ми тільки одну кульку ще не знаємо, всіх відгадали. Так, я почув версію Наді Дорофеєва. Раз. Та нарешті Джері Хейл. Нарешті Джері Хейл. Джері Хейл! Господи, почуй нас. Ще я бачила кліп Бійонсе. Вона так класно і вміло каталася у своєму кліпі. Це Бійонсе! Бійонсе! Там може бути і... Кеті Перрі! Ні, wow. Там може бути Аліна Паш. Там може бути The Hard Kiss Юлія Саніна. Хто ж в нас такий тендітна дівчинка? Поплавський. Він любить на Новий рік виступати в таких речах. В нього круглий рік такі вбрання. Новорічна Михайлович кулька. Дивися, в нашої кульки аж ручки відняло, коли ти сказав, що це Поплавський. А давайте не гадати, а послухаємо, як співає наша новорічна давайте кулька. Давайте всі разом послухаємо, нарешті! Додамо собі новорічного настрою. На сцені шоу «Маска» спеціальний гість із майбутнього – новорічна кулька! Клас! Це Джері Хейл. Дивіться, точно. В позицію встала. Встала в позицію. Бо Джері Хейл катається на роликах, я знаю. Так? Да. Ну, нарешті. Яна, це ти? Дякую.
Бачиш, як вона інтонує? Джазово співає. Джазить. Вона ще добре приховується, знаєш, то бавиться з нами. Маска щойно додала нам усім новорічного настрою. Дитяча ностальгія на коротеньких ніжках. Новорічна кулька! Обов'язково робіть свої припущення, аби рівно за тиждень у спеціальному випуску новорічної маски ми здогадалися, хто ж вона. Боже, новорічна кулька! І побачили наших супермасок гостей. Це буде грандіозний концерт. Клас! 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 Хто знає, можливо, рівно за тиждень у спеціальному випуску новорічної маски навіть детективи заспівають. Я буду в новорічному відрі для шампанського, знаєте. Як Новий рік зустрінете, так його і проведете. Прекрасні плани на цей Новий рік. Обов'язково вмикайте телеканал «Україна» і дивіться спеціальну новорічну маску. А Віра повернеться на Новий рік? Ваші оплески! Дякуємо новорічній кульці! До зустрічі рівно за тиждень! Михайлович, а Віра заспіває на Новий рік? Віра! Відкривай Віра, секрет! Віра! Віра! Ну? Віра! Ти що? Це буде дуже круто! Люди дайте чекають, вимагають! Дайте Віру нам! Нове розважальне шоу «Ігри талантів» у лютому.